Ви дивитеся Криптоньюз, і сьогодні у випуску. Єврокомісія хоче заборонити анонімні криптогаманці. Ефіріум очікує оновлення EIP-1559 та DeFi в екосистемі Crypto.com. Компанії, що працюють на території Євросоюзу, зобов'яжуть збирати дані про учасників криптовалютних транзакцій, включаючи ім'я, адресу проживання, дату народження і номер рахунку. Єврокомісія запропонувала заборонити використання анонімних криптовалютних гаманців, а також зобов'язати компанії, що обробляють криптовалютні транзакції, відстежувати персональні дані учасників, включаючи ім'я, адресу проживання, дату народження і номер рахунку. Нові правила були розроблені в рамках боротьби європейських регуляторів з відмиванням грошей і фінансуванням тероризму. Поправки забезпечать повне відстеження переказів криптоактивів і дозволять запобігати і виявляти їх можливе використання для відмивання грошей або фінансування тероризму, сказано в проєкті закону. Також Єврокомісія запропонувала заборонити платежі готівкою на суму понад 10 тисяч євро в країнах ЄС, при цьому надавши владі окремих країн можливість встановлювати ліміт для таких операцій нижче цієї позначки на свій розсуд. До повністю анонімних, конфіденційних або приватних можна віднести декілька криптовалют. Monero або XMR – криптовалюта з відкритим вихідним кодом, в протоколі якої реалізований ряд технік анонімізації транзакцій, стілт-адреси, кільцеві конфіденційні транзакції. В мережі Monero суму, адреси відправника та одержувача знають тільки учасники транзакції і той, кому буде надано особливий ключ доступу. Кільцеві підписи в Monero включають в транзакцію домішки у вигляді входів та виходів чужих транзакцій, здійснених раніше. Вони допомагають заплутувати сліди. Не можна точно визначити, де в транзакції домішки, а де реальні гроші. Під тиском FATF і локальних регуляторів біржі видаляють з лістингу анонімні криптовалюти в спробі забезпечити правову відповідність. В Monero немає можливості деанонімізувати транзакції, навіть за допомогою інструментів типу Chainalys і Crystal Blockchain. Інша монета, на яку ми рекомендуємо звернути увагу, це Zcash. Zcash – це пірінгова платіжна система з одноіменною розрахунковою одиницею. В основі Zcash лежить протокол Zero Cash, в якому задіяна технологія ZK-SNARK – доказ з нульовим розголошенням. Це криптографічний протокол, який дозволяє одній стороні підтвердити істинність твердження іншій стороні, не розкриваючи в процесі будь-яку додаткову інформацію – ні змісту, ні джерела. Програмне забезпечення Zcash видає ряд випадкових значень, які приймаються в якості вихідних параметрів. Також воно генерує фрагменти криптографічного ключа, які разом можуть використовуватися для генерації нових ZEC. Протокол Zcash не зберігає інформацію про те, з якої адреси була проведена транзакція, на яку адресу було зарахування і яка сума. Видно тільки факт здійснення транзакції. Інформація про транзакції в блокчейні може бути відкрита або прихована за бажанням користувачів, що є відмінною рисою Zcash. І третя монета, яку ми рекомендуємо, це BIM. BIM також анонімна криптовалюта, що працює на основі протоколу Mimblewimble. Mimblewimble використовує технологію конфіденційних транзакцій та повністю виключає входи і виходи за допомогою впровадження мультипідписів. В рамках конфіденційних транзакцій обидва учасники транзакції створюють для транзакції мультипідписовий ключ. Підтвердження транзакції відбувається за допомогою схеми зобов'язань Пендерсена, низькорівневого криптографічного алгоритму, що дозволяє підтверджувати готовність приймати обрану цінність, приховувати її, а потім відкривати. У Mimblewimble також застосовується CoinJoin – технологія, створена колишнім розробником Bitcoin Core Грегорі Максвеллом, дозволяє приймати платежі від деяких відправників і об'єднувати в одну транзакцію, що позбавляє третю сторону, що не бере участь в транзакції, можливості встановити, якому одержувачу призначався платіж.
У БІМ відсутні адреси. За допомогою приватних ключів користувачі контролюють свої монети, які представлені у вигляді невитрачених виходів транзакцій. Транзакції в БІМ за замовчуванням конфіденційні. Дані про відправників і одержувачів не зберігаються. Завдяки розширенню протоколу MimbleWimble в блокчейн БІМ можна додавати додаткові токени – конфіденційні активи. Вони дають учасникам транзакцій можливість криптографічно верифікувати їх безпеку. Напишіть в коментарях, яку анонімну криптовалюту використовуєте ви. Засновник ETH Hub Ентоні Сасано похмуро пожартував, що до моменту реалізації IP1559 ETH буде коштувати 1559 доларів. Ефіріум в даний час влаштувався на довгостроковій горизонтальній підтримці, але на денному графіку вже маячить мертвий хрест. Якщо ринок не відновиться до кінця липня, монета може провалитися до 1559 доларів і навіть нижче. Як і у випадку з попередніми хардфорками ефіріуму, ринок навряд чи зможе розвинути значиму бичачу динаміку. Оновлення заплановано на 4 серпня, тобто до нього ще 2 тижні. В рамках цього форку розробники планують розгорнути поліпшення EIP-1559, яке спрямоване на зниження інфляції в мережі. Тестування пройшло успішно, і в даний час код проходить фінальну фазу тестування в тестовій мережі Ropsten. Згодом це поліпшення призведе до дефляційного ефекту в мережі Ethereum через спалювання комісій. В довгостроковій перспективі це призведе до зростання цін, але поки на ринку заправляють ведмеді. Фундаментально Ethereum, як і раніше, сильний. Популярність, активність у DeFi-сегменті, обсяг транзакцій. Все працює на його користь, отже, довгострокові інвестори будуть тримати або навіть закуповувати монети на спаді. Багато інвесторів внесли свої активи на депозитний контракт ETH 2.0 Beacon Chain, тому продаж зараз для них в будь-якому випадку не варіант. Hardfork London, що включає в себе Ethereum Improvement Proposal або ж EIP-1559, вважається одним з найбільш важливих і в той же час одним з найбільш суперечливих оновлень в історії проєкту. Воно кардинально змінить модель зборів в мережі, ввівши так званий базовий збір замість існуючого збору з аукціону першої ціни. Тим часом механізм спалювання монет, який входить в EIP-1559, перетворить ETH в дефляційний актив. Спалювання токенів – це знищення певного числа активів для зменшення їх числа. Цей метод застосовується для боротьби з інфляцією і підвищення вартості криптовалюти. Всі операції по спалюванню монет записуються в блокчейн як транзакція, так що будь-хто може перевірити, що монети були знищені. Засновник ефіріуму Віталік Бутерін нещодавно пожартував, що оновлення може перетворити ETH в ультразвукові гроші. За даними лаунчпаду, на стейкінгу зараз знаходиться 6,5 мільйона ETH. В доларовому вираженні всі заблоковані ефіри коштують більше 11 мільярдів доларів і приносять прибутковість понад 6% річних. Незважаючи на падіння ринку, ефіріум, як і раніше, випереджає біткоін. Спочатку року монета подорожчала на 136%. Криптоньюз продовжує розповідати вам про новини нашого партнера, піонера новаторських рішень в області криптоплатежів платформи Crypto.com. Crypto.com воліє розвивати мобільні додатки, щоб у вас не було приводу використовувати настільний комп'ютер, якщо вам добре працюється на вашому телефоні. Сьогодні Crypto.com обслуговує понад 10 мільйонів клієнтів, надаючи їм потужну альтернативу традиційним фінансовим послугам. В більш широкому сенсі команда Crypto.com вважає, що в криптопросторі є величезні можливості для створення відмінних мобільних додатків. Як ви знаєте, DeFi – це один з найбільш швидко зростаючих криптосегментів. І, звичайно, провідником в світі DeFi для вас може стати Crypto.orgChain. Давайте розглянемо 5 сильних сторін Crypto.orgChain. Перше – це security. Пріоритетність завжди віддається найпростішим і надійним рішенням. Також треба відмінити scalability. Вони оптимізують і полегшують компоненти, які створюють надмірні навантаження і уповільнюють роботу блокчейну. Чим компонент менше і простіше, тим ймовірність поломки нижче. Третє – це мультіпартій. Система повинна бути багатопартійною.
все, що довіряється одній стороні, має бути затверджене колегіально. Long-term operation – система повинна бути довгостроковою, а значить здатною приймати дані для більш ранньої та пізньої версії себе. Та п'яте – це developer ecosystem. Зовнішнім розробникам повинно бути легко працювати з блокчейном, використовуючи різні мови програмування, посилену підтримку для DeFi кейсів та умови для платформ. DeFi Swap від Crypto.com є новим протоколом напрямку децентралізованих фінансів, який був розроблений з метою забезпечення максимально комфортних умов для обміну і фармінгу DeFi монет. Кожен бажаючий може приєднатися до DeFi Swap і здійснювати обміни, надавати ліквідність і заробляти на комісіях. По суті, DeFi Swap від Crypto.com є децентралізованим смарт-контрактом, який надає можливість проводити обмін певних токенів з мінімальною комісією, а також отримувати винагороди за надання ліквідності. DeFi Swap від Crypto.com відмінно підійде тим учасникам, які обирають для своєї криптодіяльності децентралізацію, швидкість і доступність. Команда Crypto.com з певненістю може сказати, що DeFi Swap об'єднує перевірені і передові протоколи, пропонуючи при цьому відмінну програму стимулювання, в ході якої ви зможете отримувати Сіріум. Крім цього, 20 липня Crypto.com представила нову тестову мережу Кронос. Кронос – це блокчейн-мережа Ethereum Virtual Machine, що працює паралельно з блокчейном Crypto.org. Кронос створений для миттєвого перенесення депсів з підтримкою Ethereum Virtual Machine і націлений на масове масштабування екосистеми DeFi. Кронос надає розробникам можливість швидко перенести додатки з Ethereum в екосистему Crypto.com. Більш того, Кронос працює на Ethermint, що дозволяє швидко переносити додатки і смарт-контракти з Ethereum в Crypto.org. Базовою валютою розрахунків Кроносу буде Сіріум, тобто власна валюта мережі Crypto.org. До речі, нагадуємо про нашу спільну акцію. Отримуй бонус $25 від CryptoNews і Crypto.com. Реєструйся за посиланням в описі, вводь промокод SCRIPPING.UA і ставай частиною криптореволюції. Посилання в описі до випуску, промокод SCRIPPING.UA. Всі подробиці ви можете знайти також за посиланням в описі до випуску і в офіційному телеграм-чаті Crypto.com в Україні. Ви дивилися CryptoNews, передачу про ринок криптовалюти, DeFi і технологію блокчейн, створену наблизити неминучий прихід криптореволюції. Якщо ви хочете отримувати щоденні оперативні новини ринку криптовалют, то підписуйтесь на наш телеграм-канал. Пишіть в коментарях, про що ви хочете бачити в майбутніх випусках. І, звичайно, не забувайте підписуватися на канал Scripping.ua, щоб не пропустити наші наступні випуски. І нехай прибуде з вами блокчейн!